кажуть, не живіть минулим, живіть сьогоденням. Чого не скажеш про нашого гостя. Він розповідає історії про пам'ятки архітектури, а ще його голос можна почути у вінницьких трамваях. Найпопулярніший історик Олександр Федоришин сьогодні гість нашої програми. Ось тут, в кафе у Фонтана, в Мегамолі, вже традиційно він готуватиме свою коронну страву. Запрошую і вас подивитись, що з цього вийде. Ровесник незалежності Олександр Федоришин народився в 1991 році у Вінниці. Закінчив з відзнакою Вінницький державний педагогічний університет за фахом історика. Сфера наукових інтересів – регіональна та військова історія. Очолює власне екскурсійне бюро. Першим у Вінниці почав проводити атракційні екскурсії на різноманітну тематику. У 2011-му разом з однодумцями в Моріші заснував спільноту «Історія Вінниці», ініціативну групу, а пізніше – громадську організацію, мета якої – дослідження та популяризація білих плям міської історії. Дорошений історик сьогодні гість програми «Знаменитості на смак». Я вітаю тебе у нас на такій імпровізованій кухні. І сьогодні будемо готувати твою коронну страву. Це котлети, але котлети не звичні, це горіхові котлети, так? Так, це горіхові котлети. Мені важко сказати, що це моя коронна страва. Це та страва, яку я дуже люблю. Але в нас є вже інгредієнти. Так, це горіхи. Так, все є для того. Потрібно підготувати буде цибульку, яйце. У нас є багет, і в нас є манка. Почнемо. Ну і сіль, перець, то вже все. Зрозуміло. Ті речі, які додаються. Почнемо. Мабуть, будемо починати. Нам з самого початку треба цибулька. Я беру цибулю, в мене імунітет на цибулю. Я не знаю, чи в мене імунітет на цибулю. Ну, тобто я не плачу. Ні, я мушу поплакати, мабуть, трошки. Як готуються котлети, розкажи, да? Насправді все дуже просто. Але водночас, якби, і не дуже просто. От. Бо я скажу відверто, я людина, яка до кулінарного мистецтва має не дуже близьке відношення. Поки ти розказуєш, так. Я вже подрібнила так. Ось так на чотири частини треба... Так, ми відрізаємо так само ці штучки і будемо дрібнити нашу цибульку. І нам треба буде подрібнити в... комбайні горіхи. Разом з цибулькою. Разом з цибулькою. Так, так. Спочатку горіхи, потім цибулька. Я думаю, що шматочки все є. Так, такі, що треба. І займемося багетом. Ага. Будемо займатися багетом. Розказуй, як і що потрібно робити з багетом. Наш багет. Тут можуть бути варіації на тему. Це можуть бути просто булочки. Угу. Це має бути білий хліб, як і для, в тому числі, м'ясних котлет. Так? Угу. Краще, звичайно, батон. Ну, але я думаю, що наш багет теж не буде великою проблемою в цьому приготуванні. Угу. І ми його зараз дрібнемо, рвемо на маленькі шматочки і мусимо його водичкою залити на зовсім невеликий час, тому що наш багет свіжий. І якби він був трошки черствий, було б набагато краще. Набагато довше. Так, це якраз та страва, коли треба, купляючи хліб, або там почекати день, щоб пройшов там якийсь певний час, або ліпше не купляти його одразу свіжим. От. Так. То що робимо. Так, починаємо. Взагалі історія, це така річ, зазвичай займаюся так скрупульозно. Ти підійшов до цього зовсім по-іншому, по-сучасному. Тобто можна сказати, назвати навіть найпублічнішим істориком. От екскурсії зовсім інші. Наскільки сьогодні змінилися ті традиційні екскурсії, і якщо говорити про Вінницю, наскільки воно може бути більш привабливим для туристів? Ну дивися, ми якось так склалося, що дуже ображене місто, в тому сенсі, що нас українські партнери, там туристичні, як правило, не розглядають як місто, в яке можна поїхати і щось подивитися. А цей розклад змінився, звичайно, завдяки Фонтану, так? Але в переважній більшості це місто, яке, мабуть, не входить в п'ятірку. Це можна змінити, так. Хлібчик ми можемо в одну. Так, ми його всипаємо в одну.
І заливаємо водою. Угу. І мусимо залити водичкою. Повністю, так? Ну, зараз будемо, я скажу, коли зупинимось. Кажеш. Мабуть, десь трошечки більше, ніж половина. Угу. Отак, щоб... Угу. Якраз вся водичка. А, в нас все, що є. І тепер, так як у нас трохи води тої не вистачило, ми просто зробимо то отак. Замочимо. І чекаємо. Дуже недовго і дуже небагато. Перемололи наші горіхи з цибулею, ми вже змочили наш хлібець і будемо все змішувати, так? Я правильно? Так, нам це треба все змішувати. Ти соли? Так, я думаю, що ми спочатку це... Я буду помішувати, а ти, можливо, яйце вже треба, да, вибивати? Я скажу так, мабуть, це треба все-таки перемішати краще руками. Давай. 100% буде ліпше. Довіряю таку місію завжди гостям. Я таку сюди оце поставлю, і ми будемо це потрошку вже замішувати до якоїсь однорідної маси. І... Якщо говорити про цікавинки Вінниці, то, власне, багато хто говорить, що найкраще це розробити туристичні маршрути в наших катакомбах. Про це всі говорять, але досі ніхто не взявся. Фінансування немає, ще чогось не вистачає. І я читала, що це є однією з твоїх таких мрій, щоб було у Вінниці розроблено такий самий маршрут. Я поясню, в чому справа. Це така контроверсійна тема, бо... Ну, зазвичай до слова катакомби у Вінниці є така, ну, погана, може, річ, може, вона комусь. Мені дуже не подобається, коли нам кажуть легендарні, міфічні. Вибиває яйце? Так, вибиваємо яйце. Так. З таким, ну, з такою фразою, що наче їх не існує, так? Не існують. Можна сперечатися там за момент, чи це система катакомб, чи це система підземних ходів. Те, що вони існували... Ну, практично там з середини 17 століття, це факт, але їх туристичне використання знаходиться під величезним питанням. Тому що, по-перше, вони були дуже серйозно пошкоджені, їх постійно з середини 19 століття облаштовують під підвали. На початку 20 століття облаштовують знову ж таки під підвали. В лихоліття 20 століття частину використовують під підземні споруди. А потім після війни їх просто знищують, заливаючи бетоном чи таке інше. Але я знаю точно, що під костелом вони зробили такий кусочок ремонту, де все-таки можна спуститися і побачити, так. Як оці, там все відбувається. Оці капуцини, все це діло обладнали під себе для господарських споруд. І роки два тому робили дуже непогану виставку вітражів одного з польських майстрів саме там, в тій частині. Якби ідея з тією екскурсією, та, якою, з якою я ношуся дуже так давно, вона стосується і в тому числі і того приміщення. Ну, не будемо розкривати всі карти. Я сподіваюся, що все незабаром буде відомо. Нам треба солити. Манка. Нам треба манка. Так. Дивись, скільки манки сипати. Мабуть, ложечками. Краще ложечками. Так, нам треба столову ложечку і сюди в це все діло. Мабуть, ну, от одна. Хай буде це одна ложечка. Навіть півтори. Ну, от це ще півтори. Можна все. І ще трошечки. Половина. Отак, все, більше не треба. Дякую. Як ми зараз ще раз це все перемішуємо. Ти посолиш, бо я можу не досолити. Я, мабуть, буду просити, щоб ти досолила краще його, так? Ну, будемо зараз вже на твій смак орієнтуватися. Я так на око, як кажуть. Можна ще. І ще. Так, щоб вони були. Твій голос впізнають в трамваях уже? От знайомі кажуть? Впізнають знайомі, впізнають друзі. У мене... Перший казус був пов'язаний з моєю ріднею, тому що моя бабуся подумала, що я десь в трамваї стою поряд з водієм і розповідаєш... озвучую, так, це я десь отут поряд і говорю про Вінницький герб. Насправді, ну, я більше скажу, зараз це вже комусь приїлося. Мені знайомі дзвонять, кажуть, Сашко, треба переписати. Ті, хто їдуть щодня одним і тим самим маршрутом з роботи додому і навпаки, то їм, напевно, 100%. Але для людей, які приїхали, це цікаво. А чия ідея була? Це була спільна ідея, це була спільна громадська організація, ідея, яку я очолюю, історія Вінниці. Це була ініціатива департаменту культури, департаменту транспорту, і ми це все зробили. До речі, без жодної, без єдиної копійки. От що найцікавіше, ініціатива, яка, ну, якби... Я увімкнула нашу пательню, нагріється трошки, і наливаю масло, правильно? Так, ми можемо наливати олійки.
і можна ще. Щоб вони так в них втонули. Я надіюся, того буде достатньо. Ми будемо потрошку ще потім підливати, тому що це не є кінцевий масив. Ні, скажімо так, масив на кілька порцій. Нам треба буде їх по кілька разів. Ну що, ліпимо котлети? А ми будемо ліпити, одразу класти, так буде зручніше. Давай. Мусимо трошки змочити ручки. Хтось мочить в олії, мені зручніше в водичці. Mm-hmm. І робимо їх, ну, знову ж таки, хто як. Мені цікаво, чи здогадаються відвідувачі, що, власне, це горіхові котлети, а не з м'яса. Я, коли вперше це пробував, я не здогадався, що це горіхові котлети. Uh-huh. Здалося... А хто нагодував вперше? Хто нагодував? Нагодувала кохана вперше. Ага. Uh-huh. От, і мені це якось так припало до смаку, от, що я вирішив, ну, спробувати це приготувати. Так, я думаю, масло розігрілось, можна сміливо смажити. І ми Перший пішов. Смажити. О, чудово. Поки ти будеш далі ліпити котлети, власне, якщо говорити про Вінницю, да, от з точки зору туризму, немає ідеї якось об'єднати всі маршрути, зробити якийсь такий плановий один маршрут, щоб про це знали в інших містах, в інших країнах і потім приїздили до нас у Вінниці? Тому що цікавих місць багато, історичних місць, да, а от щось там розроблено, щось там, а от такий комплексний підхід. Насправді, ну, мені здається, що того не варто робити, тому що є різні туристи. Є ті туристи, які готові приїжджати на так званий просвітницький туризм. І вони готові слухати годинами там, якийсь певний маршрут, пов'язаний там, чи з тою персоною, чи з іншою. Мені здається, що тут навпаки краще єдність, але в різноманітності цих всіх маршрутів. От. Їх, я не можу сказати, що так багато. Просто, ну, у нас є проблеми через те несприйняття поки самими, там, може, городянами, самими там, жителями області, краянами нашими, того великого потенціалу не менше, ніж Львів. Ми звикли чомусь, що там от друзі, там Львівщина, та, палаци і купа народу мусить їхати. Та, але якщо ми беремо статистику кількості пам'яток в Україні, то на першому місці хто? От твоя думка. Львів, напевно. Ні. Ну, можливо, тому що всі до Львова їздять. Всі так думають, але це Хмельниччина. Це знову ж таки Поділля. На другому Вінниччина за кількістю палаців і тільки третій Львів. Угу. Тобто ми це все можемо... Ну, це треба ще вміти подавати все це. Треба вміти про себе говорити, заявляти, аби приїздили. Да? От, якщо в Львові не так багато, в Вінниці більше, але тим не менше туристів у Львові більше. Однозначно, бо це близькість до європейського кордону, близькість до Шенгену. Сподіваюся, що ну, нинішні умови там можуть цю ситуацію змінити. Трошки посунути. Я думаю, що ну, та, можна, щоб ще якусь котлетку покласти маленьку. Угу. Так. Взагалі, я хочу сказати, що... Тут не одна поміститься. Я думаю, тут поміститься ще три. Бачиш, так, справді? Раціонально, ну, якщо так посунути. Ну, давай так, добре. Я поки ліплю ще одну котлету. От. Ми її в центр зараз поставимо, гарненько скатаємо. Як ти почував себе вперше, коли одягнув костюм кондуктора, історичного кондуктора, і, власне, от чия була ідея саме дуже так класно проводити екскурсії? Дуже класно почувався, тому що я з дитинства люблю театр. От, у моїй голові школяра Вінницької 23-ї гімназії дуже часто ширилася думка про те, що треба тобі, чоловіче, йти в Карпенка Кару, але я не можу зрадити історії. Я не можу зраджувати історії, тому що це така пані, яка вже якщо вона тебе схопила за... Водичка, добре. Так. Якщо вона тебе вже схопила, то все, вона тебе не відпускає. От. І це своєрідне поєднання. Той формат, який я дуже люблю, атракційних екскурсій, та костюм... Ну, не тільки костюмованих, власне, а з якоюсь такою дією самих екскурсантів. Та, це поєднання. Це вуличний театр. І це водночас вулична лекція. Ну, от так. Тобто це і університет, і театр, і будь-що. Тобто це така міждисциплінарність. От. А щодо музею, кафе-музею, це теж було не одразу, так? Да? Ні, то взагалі фантастична історія, тому що
ще кілька років тому, то був просто невеликий офіс, але візит до господаря цього закладу, він змінив візит нащадків, змінив історію. Я мав за честь працювати там креативним директором, тобто там народжувалася ця ідея такого дуже цікавого насправді формату. І це такий, мабуть, більше, важко це називати просто музеєм. Для мене це така двокімнатна машина часу, трикімнатна машина часу. Ми маємо десь на одну сторону хвилинок 5, десь отак. Якраз так. 5-6, так, десь так. Власне, якщо порівняти Львів, історичний, архітектура Львову і Соборну ту ж вулицю, ти як історик, як ставишся до того, що от у нас у Вінниці все-таки не настільки зберігають ті історичні оригінальні будівлі, які вони були в тих ж кольорах, можливо, в магазини вивішують там дещо інші вивіски. Не боляче от як історику за це? Чого мені не боляче? Бо тенденція міняється. Боляче могло би бути років 5 тому, боляче могло ще бути роки 3 тому. Коли я бачу потуги державних коштів, приватних коштів по порятунку різноманітних будинків, так? І ця тенденція постійно рухається, це, звичайно, ми можемо їх, до речі, не особливо чіпати. Хай вони собі будуть. Смажиться, я просто хотіла подивитися, можливо, трошки збільшу. Можна, можна. Будемо зараз дивитись тоді на це. Тенденція класна, і в нас ще є дуже цікава річ. У Вінниці в повазі мікроісторія. У Вінниці по сусідству з Артиновим, беззаперечним авторитетом, батьком архітектурної Вінниці, людині, якій треба було би поставити пам'ятник, якби його не було, його в будь-якому випадку треба було би ставити. Маємо ту саму Пронмаєр, власницю готелю французький, Євгенія Францівна, в якої там от крихточки з її біографії ми толком можемо знати, ми толком можемо орієнтуватися в них. Знову ж таки, той самий напівміфічний Заваркін, там крихти про нього в Держархіві. Але ми дивимося на історію, на події крізь призму маленьких людей. І це дуже круто. Таку саму штуку дає генеалогія, до речі. От я великий прихильник того, щоб історію родини, історію роду тримати десь в основі, хай буде шкільної програми. Ну, за університетську це зрозуміло, має бути якесь профільне навчання, той самий істфак, так? Наш Вінницький, не виключення, для нас це було нормою. Тоді звідти знизу все набагато ліпше дивиться, коли ти говориш не про полководців, не про державних діячів, а про свого прадіда чи прабабусю в контексті всіх цих подій. Це тоді найліпший варіант. Наші котлетки смажаться, так? Да? Перевертати їх, тому що вони вже... Ой, які гарні! Чудово! А, трошки одна буде, а ми її зараз вирівняємо, нічого. От через Давай, можливо, я переверну? Ну, як хочеш, просто... Бач, ти переживаєш, щоб вони в цілому вигляді. Я хвилююся, щоб вони були гарні, тому що вони... Ну, тут такий якби матеріал, що... А що це за клуб любителів автотранспорту? Так, електротранспорт. Електро. Це наші дуже класні партнери. Це фанатичні любителі вінницького трамваю і взагалі електротранспорту. Хоча, звичайно, в основі там вінницький трамвай. Оцю нам котлетку, оцю нам треба буде ще раз потім перекинути трошечки. Угу. Маємо це зробити. О, все, отак все. От і буде. А сам їздиш в трамваї? Їжу. Постійно, Постійно. І з насолодою слухаєш свій голос. Ні, я їжу шостим маршрутом, мене там нема. Я від себе відпочиваю. А кажуть, що трошки не співпадають у ті місця, іде проїздний так, трамвай. Я поясню чому, тому що ми, може, трошки швидко підійшли до цього питання. І транспортна комісія, коли це розставляла, зробила трошки то не так, як хотілося первинно. Але так, як це пілотка, і так як ми будемо дуже скоро це все на всіх змінювати, маршрутах? На четвертому, шостому 100%, бо зараз тільки четвертий, додамо трошки автобусів, додамо трошки тролейбусів. Але тих, які минають головну вулицю, ті, які будуть, мабуть, найбільш популярні для туриста, скажімо так.
До речі, коли Дні Європи, от кількома так. мовами в трамваях озвучуються зупинки, але там одна зупинка польською мовою, інша англійською мовою, продублювати, тому що ж це, чи це просто символічно зроблено взагалі? Ми, мабуть, ми цього року будемо перекладати якраз історичні речі. Угу. Ну, принаймні, це в планах було. Я, мабуть, не мав то казати, але ну, вже як є, так. От така річ. Тобто, ми хотіли історичну інформацію тепер дати польською, англійською, французькою, німецькою. Чи може сьогодні сучасний історик заробляти собі на життя так достатньо коштів, щоб забезпечити себе, свою родину? Чи це сьогодні ще поки така фанатична справа для душі? Я скажу так, наука в чисто такому так, форматі, не популяризаційному більше, це штука складна у всі часи. Ну, не можна списувати на кризу, бо науковці це людина, науковець, людина, яка мусить бути повноцінно самовіддана цій справі. Так? Є різні історики, дослідники, популяризатор. Я, мабуть, більше все-таки популяризатор. Хоча масив регіональної історії, масив історії Вінниці для мене це свята штука. Отак. Так. Заробляти можна. От, але я притримай. Так, я все-таки трохи відділяю. Я думаю, можна знімати, можна. Так? Можна. Давай дознімати. Оцю точно, я притримую, оцю ми знімаємо. І будеш далі крутити. Я думаю, що можна, варто, слід розділяти цей момент. Історичний, екскурсійний. Угу. Тому що історик – це трохи екскурсовод – це трохи міфотворець. Угу. Історик мусить жити за принципом «Сіне іра ет студіо». Без гніву, упередження, головне, щоб це все було без брехні. А дивися, от дуже кажуть цікаво там, от яка наука найточніша? Математика, геометрія. Я кажу історія. Вона найточніша з наук. Просто проблема в тому, що історики це найбрехливіші з науковців. Вигадують легенди? Ні. Я по-іншому скажу. Ліпимо далі. Та є така гарна. Я так тобі підсовую, ага. Щоб ти далі ліпив. Є така гарна фраза мого колеги у віках. Немає історії, а є історики. Це все суб'єктивізм, це все. Точка зору – це все концепція, яка може вмить розвантажитися, яка вмить може знищитися. Це така вже філософія історії, але вона від того не менш цікавою є. Нам треба трошки олійки. Трошечки додати олії. Я попрошу, бо в мене вже руки трохи брудні. Все тут? Угу. Так, дякую. Того достатньо. Ми зробили на мінімум нашу партнерню, так? Історики сперечаються між собою за якісь факти, за ті події, так. які були, так? Да? На що найгостріше сперечаються? Так, сперечаються і це не суперечка, це в форматі «Платон мені товариш, але істина дорожче». Це в такому форматі. Тобто за суперечками ніколи не, ну, треба старатися, це всюди, не тільки в історії, не переходити на особистості. Бо хтось, ну, от дивися там, хай там, поговоримо про 14 століття, час заснування нашого міста. Та? Хтось буде казати, що це там, литовці, які прийшли сюди, це такі трохи окупанти. Там окупували цю територію, українці, ти. Але це інші категорії. От я там, наприклад, з тим не погоджуюся. Хтось може бути категорично проти ставити пам'ятник братам Курятовичам в місті Вінниці пам'ятник, бо ну начебто окупанти. Я би тільки за, наприклад, тому що то інші категорії. Ну, таких там багато. Наші котлети вже посмажились, залишилось їх скуштувати. Я несу до відвідувачів, ти мене зачекаєш. Добре. Доброго дня. На сьогодні готувала Зірка смачні котлети. Ваша задача спробувати їх на смак і поставити оцінку за фестивальну систему. Дев'яточка. Ну, 8 може. А вгадали з чого? Ні, складно. Щось з рибою пахне. Так, да, риби. Горіхові котлети. Горіхові? Так. В
7-8. 7-8. Для приготування котлет з горіхів підготуйте стакан горіхів, цибулю, яйце, олію, манку, сіль, перець. Горіхи з цибулею треба перемолоти, додати одне яйце, 2,5 ложки столової манки, посолити, поперчити та виліпати котлети. Далі смажити по 5 хвилин з обох боків. Ти знаєш, ніхто не вгадав, з чого котлети. Були версії, що вони з риби. Так. Взагалі інші. Угу. Ніхто не сказав, що вони з горіхами. Угу. Але тому... шокувались люди, ні? Але казали, що смачно, ставили досить такі хороші оцінки. Залишились... А ти мені не скажеш за ці оцінки, ні? А ти подивишся програму, яка виходить ще в суботу на телеканалі Еверест, і точно будеш знати, як оцінили. Незвично це точно. Ну, як на мене, що треба було би солі, мабуть. Оце я, це би... я солила, і як завжди я... Я би ще досолив, але ну чудово, насправді. Але дякую, що прийшов до нас на програму. Ми навзаєм дякую. Цікаво поспілкувались, приготували смачні котлети, незвичні котлети з горіхів. Хто дивився, зможе зробити це вдома. І смачного вам!